Мабуть, уже всі пасічники відкачалися, окрім нас. У нас на пасіці проходить великий напад, ми чекаємо прохолодної погоди для того, щоб можна було останній круг уже врешті-решт прогнати і заспокоїтись. Довелося запінити наш цех по відкачуванню меду, тому що напад жахливий. Закінчився взяток, очевидно, повністю. Золотарник теж відмедував. Після відкачки багато пасічників сушать свої рамки. Які бувають види сушки та чому ми цього не робимо, дивіться в цьому відео. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Існує два основних способи осушки ваших рамок. Перший – це відкритий, другий – закритий. Відкритим способом можна вважати, коли ви просто ставите біля пасіки свої рамки, або ж в корпус, або ж взагалі без корпусу, даючи бджолам винести остачу меду з ваших рамок. Одразу скажу, що цей метод зможе спровокувати драку, боротьбу бджіл у вас на пасіці, може спровокувати великий напад, від якого не так-то просто позбутися. Підходить він для тих, у кого в радіусі 4-5 кілометрів немає зовсім ніяких пасік, особливо великих. Якщо ж ці пасіки є, від цього методу варто відмовитися, тому що всі ж ми знаємо, да, що хвороби можуть передатися, якщо бджоли з якоїсь пасіки непролікованої там чи якоїсь недоглянутої попадуть на ваші рамки. Другий метод закритий, він більш підходить, він більш такий щадящий, більш акуратний, більш підходить для місцевості з великою щільністю пасік. Значить, суть його така, що на гніздовий корпус ставиться корпус з рамками під осушку. Рамки під осушку – це ті рамки, що викачені, але там є залишки меду, чи там взагалі є, можливо, якісь там комірки, да, соти, яких не торкнувся ваш пасічний ніж або виделочка. Значить, в такому випадку на основний корпус ставиться магазин з рамками під осушку. Якщо це 10-рамковий, можете поставити 9 рамок, 8 рамок для того, щоб було більше простору. Холстик на основному гніздовому корпусі відкочується на 1-2 см буквально, відкочується, для того, щоб бджоли не сприймали цей корпус, який ви поставите зверху на відкачку, як свій власний. Тобто, щоб вони сприймали цей корпус як вулицю. От ви поставили цей корпус зверху. Зверху можете поставити звичайну кришку, але краще буде, якщо ви дасте світлу доступ до цього корпусу на осушку. То бджоли не терплять взагалі потрапляння лівого, да, світла, якогось несанкціонованого, да, окрім льотка, в свій вулик. І тому вони швидше почнуть сприймати цей корпус, який ви поставили на свій гніздовий корпус, як вулицю і як доступний взяток. Тобто імітація взятку у бджіл. Якщо ж буде доступ світла. Досягається це або щілинами, тобто не щільною установкою вашої кришки, але це чревато, да? Це загрожує тим, що туди будуть або оси, або інші бджоли таки попадати. Або ж ви ставите на цей корпус на откачку високої щільності поліетиленову плівку і прижимаєте ще одним таким же 145-м чи там 230-м корпусом. В такому випадку кришка не встановлюється. А завдяки тому, що ця плівка щільна, оси її не проїдять, не прокусять. Фіксуєте ви краї цієї плівки корпусом зверху, пустим корпусом без кришки. Плюс цього методу ще в тому, що крім того, щоб бджоли осушать ваші рамки, да, якщо ви цього потребуєте, вони ще й поремонтують вам цю всю суш, яка в них стоїть. Тобто, якщо ви там після медогонки, особливо радіальної, да, яка рве 300-ті рамки, 230-ті рамки, вона їх трішечки порвала, бджоли їх можуть поремонтувати. Всі ж ми знаємо, да, що на великих оборотах, взагалі, радіальна медогонка слабо придатна для відкачування 300-х та 230-х. 230-ті ще можна відкачати, якщо зменшити ці обороти. Але тут виникає проблема, якщо ж мед з великою вологістю, да, там більше 21%, він вилітає з рамок легко. А якщо ж мед там, скажімо, з 17% чи з 18%, він вилітає з рамок важче. І якщо обороти будуть знижені, більше меду лишиться в рамках. Тобто або другий раз проганяти його на вашій медогонці, або ж давати більше меду в цих рамках бджолам на осушку. Ми взагалі відмовилися від осушки рамок на нашій пасіці, ми взагалі їх майже не осушуємо. Відмовилися від цього по двом причинам. По-перше, весною краще освоюються ці неосушені рамки. Завдяки тому, що там залишилося трохи меду, відбувається така слабка стимуляція бджолиних сімей. Тобто бджоли оживають. І ці рамки краще освоюють. Друге, осушка сама по собі – це провокування воровства на пасіці. Нам воровство взагалі вкрай не бажане, тому що пасіка здорова, за всім не услідкуєш. Тобто будь-який, чи тим більше відкритий спосіб, чи закритий спосіб – це в будь-якому разі провокування воровства. Якщо навіть ця поліетиленова плівка, та якою буде накритий ваш вулик на осушку, там не буде жодної шпарини, але ж запах-то, він же лишиться. Тобто бджоли почнуть там розкристалізувати ті комірки, яких не торкнувся ваша вилочка або ніж. Бджоли почнуть переносити це все в нижній корпус. Бджоли-воровки, вони це по-любому почують. Бджоли-воровки – це взагалі бджоли-розвідниці. В них заточено на оце все, їхня вся діяльність в цей період їхнього життя. Тому напад буде по-любому, хоча б невеликий, але буде. І це все залежить від сили вашої сім'ї. Якщо ж бджола-сім'я велика, вона відіб'ється. Якщо ж бджола-сім'я маленька, то їй зовсім не варто давати рамки на осушку. Тобто буде тільки гірше. І третя причина, по якій ми не осушуємо наші рамки, це те, що осушені рамки менше вражаються восковою міллю. З цієї гіпотези існує багато різних точок зору на форумах, там, на Фейсбуці, будь-де, в вайбер-групах. Одні вважають,
вважають так, інші вважають так, але на нашій пасіці ми вже за скільки років такі ж помітили, що менше вражаються рамки восковою міллю, якщо вони не осушені. Тобто залишок меду, там, наприклад, там невеликої кількості перги, він утруднює. Тобто воскова міль не любить таке середовище. Тепер аргументи за осушку. Перша – це мед стікає з комірок, стікає з рамок садове, якщо він не повністю викачався медогонкою, і це не гігієнічно. В дечому, можливо, це може бути правдою, але в нас нічого по рамках не стікає, тому що вони храняться всі вертикально. Якщо ж рамки хранити горизонтально, зберігати, да, звісно, ця проблема буде по-любому. І тоді ж, звісно, осушка – це буде панацея. Другий аргумент за осушку – це те, що мед, залишаючись в сотах, він може закиснути. Щоправда, в нас за роки практики такого не було. Окрім меду зі старих дуже рамок, про які ми забули, і згадали, знайшли їх тільки через рік. От в таких рамках мед закиснувся, да. Якщо ви зберігаєте свої рамки або в глибокому погрібі, або в підвалі будинку, краще такі рамки це буде осушити. Поясню чому. Мед взагалі він гігроскопічний, він вбирає цю вологу, всі це знають. І в погрібі та підвалі волога, звичайно, підвищена. Тому для запобігання цього краще ці рамки також осушити. В нас глибокого погрібу нема, в нас взагалі ґрунтові води дуже високі на пасіці і взагалі по селу, що унеможливлює будівництво таких споруд. Воскова міль, до речі, зовсім не буде чіпати вашу суш, якщо ви будете зберігати її на вулиці, тобто поклавши піддони, поклавши на ці піддони просічно-витяжну сітку оцинковану з невеликими отворами, поклавши ваші корпуса, якщо вони особливо без щілин, один на одне, і закривши це все також просічно-витяжною сіткою з на якимсь навантаженням, з якимсь грузом. Цей метод класно підходить для тих, у кого є якийсь навіс, для того, щоб опади не потрапляли туди. І в таких умовах воскова міль зовсім заводитися не буде, тому що буде вертикальний отакий от протяг. Ми всі знаємо, да, що тепле повітря піднімається наверх, холодне лишається знизу. І це буде забезпечувати мінімальний, але все ж таки протяг. У цього способу зберігання суші на вулиці є один мінус. Якщо у вас в цих рамках є перга, краще все ж таки їх поставити на осушку, а потім тільки ставити в такий спосіб, тому що перга може викликати пліснявіння ваших рамок. Якщо ж у вас навісу немає, а хочеться зберегти ваші рамки саме на вулиці, отакими способом, да, на піддоні та з просічно-витяжною сіткою знизу, тоді можна взяти дуже великі поліетиленові пакети або зварити їх самотужки з поліетиленової плівки, таке все є в продажу, і зварити там, наприклад, 10 корпусів, то на 10 корпусів поліетиленову плівку з напуском для того, щоб замотати зверху оцю панчоху, так би мовити. В такому випадку воскова міль, звісно, буде там розвиватися, там будуть ідеальні для неї умови, тому що не буде протягу. Але є такі пасічники, які кладуть туди ганчірку, просотану оцтовою кислотою 80%. В такому випадку міль воскова розводиться там дуже-дуже слабо. Якщо після відкачки рамки не осушувати, а там лишилися оці всі комірки з невикаченим медом, ви можете їх навесні поставити в вулик, збризнувши оцією росинкою, і буквально за годину бджоли розкристалізують те все діло і виберуть те все, те, що там лишилося, осушивши вам, наприклад, ці рамки вже навесні. Ось по сукупності оцих всіх плюсів і мінусів ми на своїй пасіці вирішили ці рамки не осушувати. Кожен бджоляр в залежності від величини його пасіки, від умов пасічникування, від наявності там підвалів, де він там зберігає цю суш, приймає для себе рішення самотужки. Тобто я не наполягаю і не нав'язую взагалі своє бачення цього процесу. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, воно вам було корисним. Бажаю вам всім відпочинку після відкачки, вашим бджілкам гарного нарощення сімей взимку і зустрінемося в майбутніх відео. Пока-пока!